Вітаю! В ефірі новини АТН, в студії Міла Руденко. Спочатку про головне. Це був експромт, конечний сценарій. Было озвучено, когда я подъезжал к месту убийства своего, вернее, к месту своей предполагаемой смерти. Тиша замовила вбивство зятя. Стали відомі подробиці резонансного злочину, про який розповіли силовики та сам головний герой цього детектива. Количество людей в связи с холодами увеличилось. Последние дни более похолодало. 24 числа в центре ночевало 27 человек. Вчерашний день, 25-го, 26 человек. Сильні морози випробовують мешканців регіону. У Харкові та області розгорнули пункти обігріву. Чи потрібні будуть додаткові, покаже погода. Это и нарушение сроков, и, наверное, в какой-то степени это сказывается и на качестве отправления правосудия. Дефіцит служителів Феміди. Чи пов'язаний він із судовою реформою та які зміни чекають на сферу українського судочинства? Тепер детальніше. Імітація смерті директора одного з комунальних підприємств Харкова Владислава Васенка. Працівники СБУ та прокуратури попередили за мовне вбивство. Під час передачі грошей виконавцю затримали екс-тещу посадовця, яка, за даними слідства, оцінила його життя у 10 тисяч доларів. Деталі спецоперації від прокуратури, а також ексклюзивні подробиці драматичних подій від головного героя справи – далі у репортажі. Новина про смерть керівника харківського комунального підприємства «Міськелектротранссервіс» Владислава Васенка розлетілася у ЗМІ напередодні. Свої співчуття родині загиблого висловили і міські посадовці. На сайті мерії оприлюднили інформацію про те, що чоловік раптово помер на 46-му році життя. Але згодом у прокуратурі та Службі безпеки України відзвітували про успішне завершення спецоперації щодо попередження замовного вбивства директора КП та заявили, насправді він живий. Гарячому під час остаточного розрахунку за замовлення затримали колишню тещу посадовця. Сам Владислав Васенко досі не може відійти від подій, які наче у детективі розгорнулися напередодні. Про те, що його замовили, дізнався від співробітника СБУ. Йому повідомили, що хочуть ловити злочинців на живця. Про сценарій та свою роль у спецоперації він дізнався в день операції, 24 січня, за два квартали від місця, де його повинна була забрати карета швидкої. Это был экспромт, конечный сценарий был озвучен мне, когда я подъезжал к месту убийства своего, вернее, к месту своей предполагаемой смерти. Буквально я находился уже в двух кварталах, человек, который вел операцию, дал мне новые вводные, ну и все. И я сделал так, как сказали, вышел и упал. Усе було наче по-справжньому, розповідає Васенко. Лікарі швидкої помістили його у реанімобіль, поміряли тиск, потім доправили у медзаклад. Конфлікти з родиною екс-дружини триває з 2015 року, зауважує чоловік. З колишньою був у шлюбі 13 років, спільній дитині – 8. Всіх деталей спецоперації Владислав описати не може, з огляду на проведення слідчих дій. Каже, ночував в конспіративній квартирі і лише сьогодні вімкнув телефон. Основною вимогою спецоперації була максимальна конфіденційність. Про неї знали лише близькі родичі, але вони були змушені мовчати. Навіть найближчим друзям не казали ні слова. Приховувати від них подробиці доводилося до останнього. Вони приїхали під двері, несмотря на всі відкази, вона по телефону плакала, об'ясняла їм, що не треба, все, ні, вони приїхали під двері, і нам прийшлося їх пустити. Ну, не нам, а вони і родителям. Да? І операція ще йде, ще заказчиця, верні, заказчики ждут подтверждения моей смерти, пытаются любыми способами выяснить, где находится мой труп, приехать на него посмотреть. Ну, все очень, очень цинично. Вот. Задействуют все возможные механизмы, которые были им подвластны для того, чтобы убедиться, что в морге действительно мое тело. Вот. Ребята в это время, ну, Аня не могла не открыть им дверь. Это взрослые люди, которые плачут под дверью.
Співробітники СБУ отримали інформацію, що місцева мешканка під шукою у кримінальному середовищі виконавця для скоєння вбивства колишнього чоловіка своєї доньки ще декілька місяців тому. Тривалий час проводилися переговори із ймовірним виконавцем злочину. Згодом під час зустрічі з ним замовниця передала йому першу частину коштів – $1500 та поставила чітке завдання. Смерть має бути максимально схожа на природню, розповідають в прокуратурі. Смерть бывшего зятя должна была носить естественный характер. Она сообщила и исполнителю о том, что бывший зять периодически принимал медпрепараты и предложила ему подменить во время приема медпрепаратов на какой-то другой химический препарат, который приведет к смерти бывшего зятя. Затримали колишню тещу Васенка вже під час передачі залишку коштів виконавцю. Загалом життя екс-зятя оцінили у $10000. За версією слідства, прибравши його, жінка сподівалася вирішити і майнові питання, які розглядалися у суді, і конфлікт, який стосується спілкування чоловіка зі своєю дочкою. Сьогодні їй об'явлено підозрення в організації заказного вбивства, совершеного із корисних побуждень. В ближайшее время мы обратимся в суд с ходатайством об избрании меры пресечения. Мы будем просить суд избрать меру пресечения содержания под стражей без возможности внесения залога. Сама підозрювана надавати покази відмовилася. Зі слідством не співпрацює, підкреслюють у прокуратурі. Я не буду сейчас давать. У меня очень болит голова, у меня поднялось давление сильно. Тобто я так і записував протокол, що на цей час я не бажаю надавати свідчення у зв'язку з поганим самопочуттям. Да. Згідно санкції статті, тепер жінці загрожує довічне ув'язнення. Лариса Говина, Наталя Білокудря, Євген Шинкаренко, Андрій Домовий, агентство телевізійні новини. Останніми днями, після того, як у регіоні розпочалися сильні морози, у міському центрі реінтеграції бездомних осіб та територіальних центрах почали функціонувати пункти обігріву. Подробиці далі в репортажі Аліни Чухай. Гарячий чай з печивом та тепла ковдра. В Харківському центрі реінтеграції бездомних осіб, куди приходять переночувати в теплі та поїсти, почав роботу цілодобовий пункт обігріву. Соціальний працівник цього центру Ірина розповідає, що у цьому році пункт обігріву почав функціонувати з першою змерзлою людиною, яка прийшла до них 16 січня. А от останніми днями тут вже стало людно. Количество людей в связи с холодами увеличилось. Последние дни более похолодало. 24 числа в центре ночевало 27 человек. Вчерашний день, 25-го, 26 человек. Днем они могут прийти погреться. На ночь приходят больше людей, некоторые из них работающие и возвращаются только к вечеру. Щоб не отримати обмороження, спеціалісти радять стати капусткою. Краще вдягти декілька тонких светрів, ніж один товстий. Також важливо не виходити на мороз голодним та на підпитку і ховати під шарфом та шапкою вуха та ніс. А ось в територіальних центрах можна погрітись звичайним перехожим, як чаєм, так і зайнявшись лікувальною зарядкою з професійним тренером, розповідає Ірина. Пункт обогрева в територіальних центрах работает больше 10 лет. На сегодняшний момент в 5 территориальных центрах работают пункты обогрева. Работа пункта обогрева с 8 утра и до 19:00. Круглосуточно у нас работает это центр реинтеграции бездомных граждан. Наразі в області працюють 375 стаціонарних пунктів обігріву, розповідають надзвичайники. А ось додаткові мобільні пункти, підкреслюють у ДСНС, встановлять у тому випадку, якщо температура сягатиме 20 градусів морозу або нижче. Наша служба може виставити 15 мобільних пунктів обігріву в випадку ускладнення якоїсь ситуації на дорогах, на населених пунктах, де є відключення. Тобто ми працюємо в повному контакті з органами влади і з усіма комунальними службами. Уже завтра в день, за прогнозами метеорологів, температура повітря не опуститься нижче 7 градусів морозу. Небо буде затягнуте хмарами, на дорогах ожеледиться. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці -17. У неділю в день -1, -6, місцями невеликий сніг. Вночі -4, -9. У понеділок суттєво потепліє, обіцяють невеликий сніг. Температура повітря коливатиметься від 0 до 7 градусів морозу. Аліна Тюхай, Олег Мартинюк, агентство телевізійні новини. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску.
Наші люди не звикли до того, що зміни чи реформи, які стосуються такої важливої сфери, такої важливої частини влади, як судова влада, вони досить суттєво будуть відбуватися на кожному з громадян. Було 9, стало 5. Місцевих судів поменшало, але побільшає суддів. Та чи стануть служителі Феміди більш незалежними? Не було таких моментів, де б нас образили або ще щось. Всі прислухаються, всі розуміють, що ми лише на другому році навчання стажуємося. Звичайно, до жінок поки ще ставлення, що жінка, я там чоловік, я не буду там виконувати ваші накази, але це все швидко усувається. Курсанти – дівчата, командири підрозділів. Що легше – розібрати автомат чи віддавати накази хлопцям? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Судова реформа у дії. У Харкові поменшало судів, але повинна побільшати суддів. Наразі відбувається відбір служителів Феміди, які працюють у першій та другій інстанції. І якщо на цьому етапі громадяни не проявлять активність, то нарікати за несправедливий суд їм буде ні на кого, крім себе, говорять перевіряючі. Велика судова реформа, яка складається зі змін законодавства та переформатування роботи всього суддівського корпусу, до пересічних громадян дійшла у вигляді зменшення місць, куди можна звернутися із позовом. Якщо у Харкові налічувалось 9 місцевих судів, то тепер їх 5. В один – Шевченківський окружний, об'єднані Київський і Дзержинський, у Новобаварський – Ленінський та Октябрський, у Основ'янський – Комінтернівський і Червонезаводський, у Індустріальний – Орджонікідзевський і Фрунзенський. І лише Московський райсуд найбільшого району міста залишили окремим окружним судом. В області судів також поменшало, їх тепер 12. Щоправда, поки всі суди залишилися у своїх будівлях та працюють як філіали. Адже скорочення судів не передбачає скорочення кількості суддів. Навпаки, через те, що новий набір довго не оголошували, існує значний дефіцит служителів Феміди. От, допустимо, у нас в Червонозаводському суді, слава Богу, зараз переводом були призначені кілька суддів, а то працювали 4 судді. Такий великий район, працювали всього 4 судді. Звісно ж, ми не можемо надлежащим образом виконувати свої професіональні обов'язки. Це і нарушення сроків, і, мабуть, в якійсь степені це сказується і на качестві відправлення правосуддя. Одне з завдань реформи – забезпечити достатню кількість суддів, які могли б ухвалювати своєчасні та професійні рішення. За європейською статистикою, говорить Колтунова, це щонайменше 50 чоловік у одній установі. Але вони повинні бути не лише професіоналами, а й незалежними та неупередженими служителями Феміди. Для цього вони проходять тестування зі знання права, етики та доброчесності та психологічну співбесіду. Перед тим, як оголосять набір нових кандидатів, перевірять працюючих, які бажають залишитися на посадах. Всього таких в Україні близько 5 тисяч. Наразі перевіряють 1 тисячу. Що стосується суддів апеляційного суду Харківської області, то всі судді написали заявлення про прохождення оцінювання. Что касается судей местных судов, то в первую очередь будут проходить оценивание судей, у которых закончились полномочия, это судьи пятилетки. Потом будут все остальные работающие. Якщо перевірка професійних якостей – це питання підготовки, то перевірку на доброчесність здійснює незалежна громадська рада, яка збирає будь-яку інформацію про кандидата щодо його відповідності посаді та незаангажованості. Надати свій компромат на будь-якого суддю може кожен громадянин України, просто за допомогою інтернету, зайшовши на сайт або сторінку громадської ради доброчесності у соцмережах. Щоправда, наголошують у раді, це повинно бути не просто зневажливе повідомлення від сторони у справі, яку обурив програш у судді, а реальні факти щодо хабарництва, участі у рейдерських схемах чи інших неправосудних рішеннях, неповаги до закону України, життю невідповідно своїх статків тощо. А якщо це факти, якщо повідомляються факти, то тоді слід бути готовим, що ці факти будуть перевірені
з викривачем, який їх надає, буде проведена якась комунікація. І таким чином будуть зроблені висновки. 100% гарантії, що кандидат, у відношенні якого Рада зробить негативний висновок, не стане суддею, немає. Це рішення з урахуванням наданих фактів, а також результатів тестів, ухвалює кваліфікаційна комісія. Але при відборі кандидатів до Верховного суду України, говорить Маслов, кожен третій негативний висновок Ради доброчесності не дозволив кандидату отримати бажану посаду. На місцевому рівні, вважає експерт, будуть враховані щонайменше 2 висновки з 3, адже політичного лобіювання поменшає. Але для того, щоб негідні кандидати не потрапили до оновленого суду, власне і потрібна активність громадян, які будуть повідомляти про факти зловживань. На 300 кандидатів до Верховного суду експерти отримали близько 3000 відгуків громадян. Щодо першої і другої інстанції – всього 1000. Зараз може суддя сидіти в якомусь селі, чинити російською мовою безпреділ свавілля, і ми про нього нічого не знаємо. І поки громадяни нам не повідомлять, ми і не дізнаємося, бо силами 17 осіб ретельно вивчити досьє кожного з 1000 суддів, незважаючи на допомогу НАБУ і всіх інших органів, ми ніяк не в змозі. Лише після того, як перевірку пройдуть всі діючі судді, буде оголошено набір. Але й він, говорять адвокати, не зможе повністю вирішити головне питання – питання незалежності служителів Феміди. Не вирішується головний питання. А головний питання у нас на сьогоднішній день – це формування, опять повторюсь, независимо від політиків. А мы сейчас вот этой судебной реформой ставим их всех в зависимости от президента, вот, независимость от существующих политических партий, а мы вынуждены сейчас поставить их, переназначая, независимость от олигархических групп, которые на сегодняшний день могут воздействовать. Наши люди не звикли до того, что зміни чи реформи, які стосуються такої важливої сфери, такої важливої частини влади, як судова влада, вони досить суттєво будуть відбуватися на кожному з громадян. При цьому, говорять юристи, їх песимістична оцінка зовсім не говорить про те, що реформа не потрібна. Навпаки, вона вкрай необхідна. І інші її частини, зокрема зміни у процесуальному законодавстві, запровадження електронних інструментів у судочинстві, відкритість судів – дуже позитивні моменти. Просто потрібно усвідомлювати, що лише тестуванням питання якісного та справедливого судочинства в Україні не вирішити. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости. Курсанти-дівчата з Академії Нацгвардії України вперше на професійному стажуванні у якості командирів підрозділів. 22 дівчини стажуються на посадах командирів відділень у підрозділах патрульного батальйону та батальйону з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних. Командир військового наряду, солдат УЗЛО. Стій! Застосовуй службу на собаку! Військова частина 3005 – тактична підготовка. На плацу відпрацьовують навички охорони громадського порядку. Командир відділення – 18-річна Валерія, курсант 2-го курсу Академії Нацгвардії. Дівчина бачила себе в лавах армії з дитинства. Мої 2 прадідусі брали безпосередню участь в Другій світовій війні. Мій дідусь був зв'язківцем, військовослужбовцем. Мій тато є майором Національної гвардії України, начальником парашутної десантної служби. Я гадаю, що це моє призвання – продовжувати сімейну справу. У Валерії в підпорядкуванні 10 новобранців, більшість з яких старші за свого командира. Спільну мову Валерія знайшла з усіма майже одразу. Єдиний, хто поки що не визнає авторитет нового командира – службовий собака Лорд. На ручки. Лорд. Лорд. Командуй. Керівництво військової частини спостерігає, як проходить стажування усіх 22 майбутніх командирок. За потреби готові прийти на допомогу, але, кажуть, дівчата поки що і самі непогано справляються. Є деякі питання по роботі з цим складом, але для цього вони і стажуються. Офіцери Слобожанської бригади Національної гвардії на 90% – це учасники АТО. Все побували вже на Донбасі, мають певний досвід і мають що навчити наше покоління майбутнє. В спортзалі сьогодні командує Марія, проводить заняття з рукопашного бою. Голову ми більш притискуємо до плеча, ми падаємо на лівий бік, а не на спину.
Не було таких моментів, де б нас образили або ще щось. Всі прислухаються, всі розуміють, що ми лише на другому році навчання стажуємося. Звичайно, до жінок поки ще ставлення, що жінка, я там чоловік, я не буду там виконувати ваші накази, але це все швидко усувається. Розібрати та зібрати автомат Калашнікова для командира іншого відділення Анастасії було простіше, ніж віддавати накази 10 хлопцям. В мене вже є особовий склад, тобто я не сама, я відповідаю за людей. Тобто з'явилась відповідальність. Це трохи лякало певний час. Було непривично, звісно, а так все устраює. Привикли, бігаємо і все добре. Але, каже Настя, на п'ятий день вона звикла до командирської посади та вже почувається на своєму місці. Наступне стажування у дівчат буде вже на четвертому курсі. Вони мають взяти на себе відповідальність вже за взвод. Галина Шподарева, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.